Економіка під час воєнного стану. Сплатити податки, забезпечити робочі місця, виробити додану вартість. За, скажімо, ці два дні ми були на чотирьох підприємствах. Останнє підприємство «Укргідропарат». І я можу сказати, що український бізнес і бізнес Хмельниччини, і промислові компанії не лише там виживають і чи втримались, вони розвиваються, вони можуть бути конкурентними, вони експортують, і насправді це найкращий показник. Війна стала серйозним викликом для кожного без перебільшення підприємця. Частина виробництв навіть припинили своє існування. Ми розуміємо і знаємо, які проблеми на сьогодні в нашого бізнесу, в наших роботодавців. І знаємо, що наш бізнес потерпає на сьогодні від тих змін, які спричинила війна. Це мова йде про розірвані економічні зв'язки, про розірвані торговельні зв'язки. Мова йде про те, що великий відтік інвесторів, які можливі мали реалізовувати проекти саме на території нашої області. Окрім втрати постачальників, відтоку інвесторів та проблем з експортом, місцеві підприємства відчувають гостру нестачу кадрів. Ми виготовляємо те, що потрібно для нашої армії, і на сьогоднішній момент ми фактично боремося за кожного працівника, якого ми маємо в цій критичній інфраструктурі утримувати. А податки? Скажіть, будь ласка, за що ми будемо воювати, за які кошти, як ми можемо донатити, як ми можемо підтримати армію, якщо виробничі підприємства зупиняться? Тому для мене, як для керівника, найважливіше – зберегти трудовий потенціал. Зовсім нещодавно важливе рішення про допомогу українським підприємствам прийняла Рада національної безпеки і оборони. Відтак буде сформовано Раду з підтримки підприємництва, яка сприятиме як у вирішенні існуючих проблем, так і налагодженні тіснішої комунікації між бізнесом та владою. Я впевнений, що в будь-якому випадку і навіть в складних ситуаціях спільна мова завжди вона знайде спільні конструктивні рішення на благо всіх. А в будь-якому випадку, як Володимир Васильович вже сказав, всі державні структури, всі державні органи, і навіть ми, посадові особи органів місцевого самоврядування чи державної служби, все одно фінансуємося за рахунок публічних коштів, які особи, фізичні особи, які працюють, в тому числі на вас на підприємстві, сплачують у вигляді податку. Тому насправді це наша така публічна служба слухати, розуміти і допомагати. Кожне місто має свої особливості, керівнику покинути підприємство це практично неможливо. Ми усвідомлюємо це, і тому працюємо дистанційно, телефони цільові. Проблеми, якщо є. Якщо треба, їдемо на підприємство, їдемо, чи це Старокостянтинів, чи це в Шепетівку, чи це в Хам'янець-Подільськ. На місці обговоримо, що ми можемо спільно зробити, ми стараємося зробити. Окрім цього, для стимуляції місцевого бізнесу міська рада на засіданні виконкому затвердила програму, яка передбачає виділення грантових коштів підприємствам, які працюватимуть над проектами покращення обороноздатності. Фактично грантові кошти на розробку програмного забезпечення, матеріальних засобів, а також різних електронних та інших засобів, які будуть допомагати війську. Ми приймаємо програму на 12 мільйонів гривень, які будуть лише покривати витрати на розробку таких речей. Саме підприємці – одні з тих, хто роблять значний внесок в українську перемогу, сплачуючи податки, виробляючи необхідні компоненти та забезпечуючи українців робочими місцями. Тож важливо підставити їм плече у скрутний час.